Добрий день, українці! Триває 177-ма доба героїчного протистояння нашого народу. російській навалі збройні сили України блискуче виконують покладені на них функції. А працівники екстрених спеціальних та комунальних служб працюють майже у цілодобовому режимі. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Харківська область мужньо опирається окупантам. Станом на сьогодні у Харкові та області зруйновано 10 тисяч об'єкти. Переважно це багатоповерхівки, приватна забудова, школи, садочки, вищі навчальні заклади, лікарні, адмінбудівлі, дороги та мости. Щоденно проводяться відновлювальні роботи. На завершальній стадії 138 багатоповерхівок, 8 шкіл, 6 садочків, 3 адміністративні будівлі, 2 заклади охорони здоров'я та 1 заклад вищої освіти, 8 об'єктів життєзабезпечення. Миколаївська область за час військової агресії з боку Росії пошкоджено понад 5526 об'єктів інфраструктури. Найбільших руйнувань зазнали мешканці Миколаївського, Вознесенського, Баштанського районів області. Загалом постраждало 737 багатоповерхівок, 2914 об'єктів приватної забудови, 166 шкіл та садочків, 154 заклади освіти, культури та охорони здоров'я, одна тисяча. 1492 об'єкти ЖКГ, 32 адміністративні будівлі, 24 автошляхи та 7 мостів. Вже повністю вдалося відновити 1489 об'єктів звищена веденого. Сумська область продовжує зазнавати підступних обстрілів та бомбардувань з боку РФ. Сумчани тримають оборону та успішно відбудовують пошкоджене через постійно триваючі збройні напади. Кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає. Та на теперішній час складає 2638 об'єктів. Вже повністю вдалося відновити 74 багатоповерхівки, 317 об'єктів приватної забудови, 23 дитячі садочки та школи, 10 закладів вищої освіти, культури та охорони здоров'я, 17 об'єктів ЖКГ та три адміністративні будівлі. Напруженою залишається ситуація на Запоріжжі під загрозою екологічної катастрофи, світового масштабу залишається ситуація навколо Запорізької АЕС. Станом на сьогодні в області зруйновано понад 3715 об'єктів. Пріоритетом у відновленні, як і раніше, залишаються об'єкти критичної інфраструктури, мережі, тепло, електро, газо- та водопостачання. Першочергові зусилля направлені на відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних та приватних будинків. Відновлювані роботи проводяться безупинно. Команда президента, уряд, парламент, збройні сили, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці, і ми переможемо.